Пройшов пекло війни, потім реабілітацію, повернувся до улюбленої справи. Наступна історія про Олексія Притулу з Одеси. Він без вагань пішов захищати країну у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Далі було важке поранення, реабілітація та протезування. Зараз чоловік працює ветеринаром. Докладніше в матеріалі Андрія Настасова. У ветеринарній клініці лікар веде прийом, огляд чергового чотирилапого пацієнта. І лише коли підіймається за столу, стає зрозуміло – у чоловіка немає ніг. Ну, специфіка моєї роботи, в принципі, зменшує цю складність набагато, бо більшу частину часу я сиджу. Ну, плюс протези в мене, в принципі, гарні, хороші. Минув тиждень, як Олексій повернувся до роботи, який віддав понад 10 років життя. Свого часу любов до тварин і медицини, бажання допомагати визначили напрямок. Ветеринарія стала покликанням. До війни, під час війни, це поки я займався своєю роботою, це сприймалось вже як місія. Але після початку повномасштабки я, трохи місія в мене змінилась. І розуміння того, де я потрібний, трохи більше, ніж тут. Теж трохи змінилось. Лютий 22-го – початок Великої війни. Олексій пішов до військкомату, чекав на виклик і займався волонтерством. Та вже у липні потрапив до війська. Спочатку у складі повітряно-десантної бригади воював під Бахмутом, потім звільняв Ізюм, далі був наступ на Лиман. На той час Олексій уже працював в евакуаційному медичному пункті. Під щільним вогнем противника вивозив із полю бою поранених та загиблих бійців. Ми виїжджали майже напередок. Це перше дзвіно ланцюга. Тобто ми забирали майже з позицій хлопців зачасту. Під час однієї з евакуацій група потрапила під ворожий обстріл. Снаряд прилетів Олексію просто в ноги. Поранення виявилося дуже важким. Я зрозумів майже одразу, що сталося. Можливо, на якийсь проміжок дуже недовгий я втратив свідомість, але, в принципі, я встиг себе і турнікети накласти, і документи там перекласти так, щоб вони були при мені, і покликати на допомогу. Поряд були хлопці з суміжного підрозділу, які мене дуже швидко, просто там протягом півгодини вже вивозили на якомусь БМП, які там, прям як в кіно було, прям клас, супер. Складні операції, ампутація ніг, лікування в різних містах України, потім протезування й тривала реабілітація. Олексій мав заново навчитися ходити. Весь цей час поруч із чоловіком, його дружина та маленька донька. Чогось наша славна Україна зажурилася. Потужна підтримка колег, друзів і навіть незнайомих людей значно пришвидшили відновлення ветерана. Він не здався, не склав руки, а боровся. Навіть не було думки сісти і там все, капець, життя закінчується. Просто перша думка так, окей, де він, що робити? Я не давала собі сісти і заритися в якусь цю жесть, просто не зариватися з голови, робити що? Маємо що робити. Зараз Олексій працює у ветеринарній клініці дерматологом. Каже, не впасти духом і швидко повернутися до улюбленої справи допомогло те, що з самого початку він усвідомлював усі ризики війни. Я тільки отримав, я вже бачу, що там нема що збирати, що там все дуже паршиво. Я вже собі думав про те, що в кущах, думав, як я буду жити далі. Я думав, що я запротезуюсь, там, не знаю, як бігати, як ходити, там, сидіти, я точно зможу. Життя продовжується, голова ціла, там. Повернення на роботу чоловік сприймає як певний етап соціалізації. А ще він хоче власним прикладом показати іншим пораненим бійцям, здаватися не можна, треба завжди рухатися вперед. Бо коли людина з його травмою починає працювати, починає підійматися знову, так всі навколо люди теж дивляться, що неможливо, в принципі, нічого немає. Немає моменту, що ти можеш собі сказати, що ти чогось теж не можеш. Ветеран переконаний, бути корисним для держави і своїх близьких має бути в основі світосприйняття кожного українця. Бо це дуже важливо, це така ознака нормальної держави. Знаєте, коли ми всі робимо щось спільне і хочемо, щоб не тільки в нас було все класно, у всіх, хто нас оточують, у всіх, в принципі, хто тут живе, хто розділяє ці цінності, було все класно. Я хочу жити в такій країні. От і все. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.